Трьох ватажків самопроголошеної ЛНР судитимуть заочно за збитий український літак Іл-76. Прокуратура Дніпропетровської області оголосила їм про підозру на своєму сайті. Слідство за провадженням терористичний акт тривало понад 2 роки. В червні 2014 року бойовики збили військово-транспортний літак Збройних сил України, що сідав в Луганському аеропорту. 9 членів екіпажу та 40 військових загинули. Районний суд Дніпра, за поданнями СБУ та прокуратури, дав дозвіл на проведення спецрозслідування без участі підозрюваних. Оголошено в розшук із взяттям під варту Ігоря Плотницького та ще 2 ватажків бандформувань. За скоєння терористичного акту їм загрожує довічне ув'язнення. Сам Плотницький віддав наказ на формування та відправлення в район аеропорту міста Луганськ групи бойовиків озброєної ПЗРК. Інші ж підозрювані – це Патрушев Андрій та Гуреєв Олександр – були тими особами, які втілювали у дію накази Плотницького.